Серед постійної напруги спорт підтримає тебе. Удар по Криму було в 2 хвилі здійснено, як повідомляють місцеві мешканці. Спочатку вони почули вибухи приблизно о 2-й ночі, о 1:55 пролунали низка вибухів, розривів у районі аеродрому Бельбек. Ну а друга хвиля атаки була вже зафіксована о 2:35, приблизно о 2:45 ночі, тобто минуло 40 хвилин, півгодини, і відбулася повторна атака. Отже, як стверджують росіяни офіційно, вони 10 ракет збили над Бельбеком, однак місцеві мешканці нарахували більше набагато вибухів, ударів. Очевидно, також рахували і розриви різноманітних боєприпасів систем ППО. У цьому випадку щонайменше 20 вибухів нараховано було у районі Бельбека. Було дуже гучно і кажуть, що основні вибухи сталися саме приблизно о 2-й ночі, але потім була ще друга повторна хвиля атаки, де вибухи було чутно вже у районі також Євпаторії, в Бахчисарайському районі. Звідти теж повідомляли про те, що чули там розриви, вибухи і роботу ППО. Ну, як бачимо, самі ж навіть росіяни на рівні Міністерства оборони визнають, що окрім атакамсів, там ще якісь інші засоби, протирадіолокаційні ракети, інші засоби ураження були використані. Тож, ймовірно, дійсно, атака була комбінованою, відбувалася у кілька етапів, у кілька хвиль. Окупаційна влада Севастополя, цей Михаїл Розважаєв, так повідомили про падіння уламків збитої ракети у приватному секторі в межах міста на вулиці Федорівській. Постраждалих нібито немає. В той же час моніторингова група Кримського вітру, є така ініціатива і телеграм-канал, які висвітлюють з посиланням на місцевих мешканців і своїх інформаторів ситуацію на півострові, пишуть, що на супутникових знімках справді 3 щонайменше осередки загорянь було зафіксовано, тобто пожеж, і ми бачимо їх червоними такими квадратиками позначені. Ці осередки загорянь – це місця злітної смуги, а також стоянок літаків, там, де тримають свою авіацію росіяни на Бельбеку. Отже, можемо припустити, що ці літаки були пошкоджені або уражені цими ракетними нічними атаками, але для підтвердження об'єктивного таких даних і припущень, звичайно, треба дочекатися супутникових знімків, даних об'єктивного контролю. Як правило, вони з'являються через декілька днів після подібних подій, тож будемо стежити і пильнувати. Але дійсно констатуємо, що цієї ночі багатьма ракетами і засобами ураження аеродром Бельбек було атаковано. Нагадаю, що напередодні, кількома днями раніше, було атаковано в російську радіолокаційну базу ППО на горі Айпетрі, поблизу Ялти, Алупки, на південному березі Криму. І це якраз система такого дальнього виявлення повітряних цілей. Її атакували так само ракетами невідомого типу. Росіяни теж писали про атакамси, але достеменного підтвердження немає. І в ході тієї атаки загинув командир тієї військової частини та ще щонайменше 1 російський окупант, військовослужбовець. Тож удари по Криму продовжуються системно саме по авіаційній інфраструктурі і по інфраструктурі систем протиповітряної оборони, радіолокаторах, пускових установках С-300, С-400 та інших подібних об'єктах.